Ваше величносте, як справи у королівстві? Ти що не зиркнув на мене? Припиніть це. Я королева, але ви втратили розум. Від режисера фільму «Лобстер». Кидай! Кидай! Так, ви схожі на борсука. Я надіслала їм лобстерів. Гадаю, спочатку влаштуємо перемоги, а потім з'їмо їх. Вона любить тортики. Увага! Ходімо, підстрелимо когось. Мені варто роздягти вас і відшмагати. Чекаю з нетерпінням. Звучить драматично. Як ти смієш? Ваше величносте, а зараз музика. Це божевілля. Часом леді бажають трохи побавитися. Фаворитка. Уже незабаром.